Вітаю вас на телеканалі М-Студіо. Настав час підбити інформаційні підсумки цього тижня. У студії працює Алла Легеза, і сьогодні у випуску наші журналісти розкажуть вам про таке. Успішна реорганізація. Комбінат благоустрою приєднують до РБУ. Загроза солотвинського солерудника. Експертна комісія з ЄС на Закарпатті. Байдужість чиновників. Проблема розвитку садівництва і ягідництва. Ціна благоустрою. Як і за скільки ремонтують дороги коштом місцевих бюджетів. Блокування міжнародних пунктів пропуску. Акція протесту водіїв-пересічників. А також про ухвалені рішення на сесіях міських і районних рад Закарпаття, шкільні протести у Хоцькому та Мукачівському районі і про те, як відстояти правду та змусити слуг Фоміди повірити у неї. Про все це по черзі. Над головним кошторисом країни депутати вже можуть працювати офіційно. У Верховній Раді 21 вересня Кабінет міністрів представив бюджет 2017 року. Міністри впевнені у прозорості та реалістичності кошторису. Основні пріоритети наступного року, як стверджує уряд, це безпека і оборона, будівництво доріг, фінансова децентралізація, освіта, підвищення зарплат вчителів і медиків, фінансування програм забезпечення ліками та підтримка аграріїв. В уряді розраховують на зростання податків від підприємств і населення. Ще одна фішка Кабінету міністрів у наповненні казни – підвищити всі види акцизів, ввізні мита та інше. Проте на адресу документа пролунало багато критики від опозиції. Серед його головних вад – інфляція та нереальні доходи. У цілому гуманітарний блок, починаючи із пенсії, закінчуючи медициною та освітою, зросте не набагато. Прожитковий мінімум піднімуть аж до 1700 гривень. До речі, з освітою в уряді придумали цікавий фінт. Стипендії, які були в епіцентрі уваги останнім часом, різати не стали, але зменшили держзамовлення у вишах. Найбільше зростуть витрати у 2017 році у Верховного суду, який буде створюватись фактично наново, майже у 9 разів. Тепер навколо нього, відповідно до останніх змін до Конституції, буде формуватися нова суддівська гілка влади. А от Генеральна прокуратура отримає наступного року на 40% більше. В армії найбільше зростуть витрати на закупівлю військової техніки у державного концерну «Укроборонпром». Цікаво також, що майже удвічі зростуть витрати на обладміністрації. Держагентство автодоріг теж отримає суттєво менше. Причина – дороги тепер планується будувати через дорожній фонд. Хоча є і позитив. Бюджет у парламент надійшов вчасно, головний кошторис країни ще будуть доробляти. Далі ми розкажемо, як використовують кошти місцевих громад. У Мукачеві триває реорганізація підприємств. На цей раз мова про комбінат благоустрою. Ситуація схожа на ту, що була із екоцентром, тільки цього разу питання у міській раді вирішували доволі швидко. Перш ніж винести його на сесію, воно не пройшло ані профільні комісії, не обговорено з депутатами, не оприлюднено для відома із громадськістю і не обговорено із керівниками підприємств, що об'єднують. Для чого було так поспішати та чи доцільно реорганізовувати комбінат благоустрою шляхом приєднання його до РБУ? На ці та інші питання шукала відповідь Анна Товт. 6 липня 2016 року засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури та транспорту. На комісії відсутній необхідний кворум для розгляду питань та прийняття по ним рішень. Шановні колеги, комісія закрита. Однак, не дивлячись на це, Олег Цінник, начальник управління міського господарства Мукачева, пропонує обговорити присутнім питання про реорганізацію комбінату благоустрою шляхом приєднання його до РБУ. Про реорганізацію комунального підприємства комбінату благоустрою. Комбінат благоустрою, дивіться, ми йдемо шляхом приєднання до РБУ. У зв'язку з тим, що ми об'єднаємо два підприємства в одне, ми зекономимо кошти на тому, що буде скорочений штат, це призведе до економічної ефективності. А яка орієнтировочна економія до цього всього? Зараз ми будемо це прораховувати. Це хороша ідея. Тим більше, що ми поставили комусь внести дати на розв'язок. А поки дивився на Миколу Миколаївича, я на тебе дивлюся, як голова комісії можна поставити на те, як сказати, я не маю опису. Я не маю.
Хорошо, тоді ми на це, в принципі, розглянули такі, ну, як розглянули, а для себе ознайомилися з цими питаннями, бо розглядати мінімальне право. Згідно регламенту Мукачівської міської ради, порядок денний чергової сесії міської ради включає питання, вирішення яких відносяться до повноважень міської ради і пройшли опрацювання у відповідних постійних депутатських комісіях. Винесенню питання на розгляд на пленарному засіданні міської ради передує його підготовка у відповідних постійних депутатських комісіях міської ради. Засідання постійної депутатської комісії міської ради скликаються в міру необхідності і є правочинною, якщо в ньому бере участь більшість від загального складу комісії. Я вважаю, що дуже багато питань, які не проходять комісію, виносяться з руки міського голови чи секретаря. Багато рішень, які виносяться на засідання сесії, не проходять комісію. І просто для чого туди збирати комісії і робити вид, що у нас все законно. Зразу туди будемо всі рішення вносити на сесію, без обговорення, без оприлюднення. І нехай громада бачить місто, хто як працює. Так, насправді ми не розуміємо, для чого так було поспішати, тому що це можливо було зробити все у цивілізований спосіб, зібрати комісію, обговорити, обсудити різні деталі. А влада дуже поспішала з цим питанням, тому що питання потребувало детального вивчення і обговорення. Але все ж таки без рекомендацій цієї комісії міська влада винесла дане питання на розгляд сесії. Порушуючи процедурний порядок розгляду і підготовки питань перед їх винесенням на розгляд міської ради на сесії 7 липня, міський голова все ж таки ставить на голосування питання щодо реорганізації комунальних підприємств, яке в результаті голосування приймається більшістю голосів. За 32 проти немає, троє отрималося, один не голосував. Рішення прийнято. Чому рішення так поспішно винесли на голосування сесії? Чому не скликали ще раз профільну комісію? Нагадаємо, однією з причин цього об'єднання Олег Цінник назвав економію бюджетних коштів за рахунок скорочення працівників. Я вважаю, що економити не можна, тому що, ну, наприклад, комбінат благоустрою, воно є достатньо прибуткове підприємство, воно саме себе окупає. РБУ, воно не є прибутковим підприємством, тому що воно виконує багато соціальних програм, воно фактично є збитковим. І ми постійно дотуємо його і вливаємо кошти, статутний капітал, величезні кошти. Тому я вважаю, що зекономивши пару тисяч гривень на цих зарплаті працівників, ми багато не виграємо. Як і всі спірні рішення нашої сьогоднішньої влади, воно було прийнято доволі поспішно і без обговорення з депутатами, з громадськістю. Фактично, це рішення не було доведене до громадськості і до депутатів. А може, під метою так званої економії коштів та ефективності роботи підприємств ховається геть інша причина об'єднання? Дивіться, дане рішення мені нагадує трошки рішення, яке було з екоцентром. Там також було реорганізація екоцентру шляхом ліквідації і приєднання його до іншого підприємства. Тобто, фактично, підприємство буде юридична адреса, записана інша. Дана територія, на якій воно базувалось, фактично звільняється і просто буде пуста земельна ділянка комунальної власності. Яка потім процедура? Тут така ж сама ситуація. Комбінат благоустрою ліквідовується шляхом приєднання до РБУ і фактично звільняється на вулиці Ужгородській також велика значна земельна ділянка. Можливо, це йде як підґрунтя для подальшого через рік, два, три продажу цієї земельної ділянки. Можливо, ні, не хочу, щоб я помилявся, але все на то схоже. Виникає ще одне запитання. Чи не зникнуть з часом взагалі комунальні підприємства в місті? Та чи не прийдуть їм на заміну приватні? Адже вже зараз до певних робіт, які мали б виконувати комунальні структури, після їх ліквідації залучаються приватні фірми, робота яких не завжди задовільняє жителів міста. До прикладу, приватні структури, такі як ІТВ «Сервіс Плюс» та АВЕ «Мукачево». Так, дійсно, відбувається така ситуація. Коли ми піднімаємо ці питання, то у міської влади завжди є одна відгорка і причина, що наші комунальні підприємства не володіють такою технікою, яка здатна зробити ті чи інші роботи. Не всі роботи, ті, які могли б виконувати цим підприємством, воно виконує в повному обсязі в місті Мукачево. Тобто існує ряд фірм, наближених до влади, які мають прерогативи і привілеї у виконанні цих робіт. Яка зараз ситуація із реорганізацією комбінату благоустрою та приєднанням його до РБУ? Ми намагалися з'ясувати у керівників цих комунальних підприємств.
Однак від коментарів вони чомусь відмовились. Тож, чи стане реорганізоване підприємство ефективним? Чи покращиться від цього якість роботи комунальників? Чи багато заощадить бюджетних коштів місто за рахунок скорочення штату працівників, про що говорив начальник управління міського господарства? Та що буде із земельною ділянкою на вулиці Ужгородській, де був розміщений вже колишній комбінат благоустрою, будемо й надалі слідкувати за розвитком подій та інформувати телеглядачів. Спеціалісти з Європи займаються вирішенням проблем Закарпаття у той час, коли в уряді нашої країни розводять руками, мовляв, немає коштів. Ситуацію у Солотвинському селоруднику, що загрожує екологічною катастрофою, вивчають іноземні фахівці. Разом із нашими науковцями, експерти Європейської комісії з гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями будуть працювати у небезпечній зоні протягом 24 днів. Вони проведуть дослідження та оцінять існуючі ризики. Як працює Європейська місія – дивіться далі. Бо останні серйозні дослідження тут проводили ще у 2006-му. Саме тоді шахти солорудника почали руйнуватись. Зараз на соляних озерах знову працюють експерти. Тут ми відбираємо проби води озер лікувальних, так званих лікувальних, на двох рівнях – з поверхні і, наскільки можливо, рукою зараз, бо експрес-роботи, швидкі роботи, і з глибини. І відчуваємо, що води розшаровуються. А крім того, вони мають тут такі елементи, які є в тих солях, що вскриті шахтами. І тут дуже важливо оцінити вплив і на стік утісу. Українським та іноземним науковцям у допомогу сучасна техніка, системи моніторингу та поточного тестування. За допомогою такої апаратури фахівці зможуть якісно проводити дослідження та оцінити майбутні ризики. Багато інформації експерти отримують при дослідженні солоної води. Вона нам дає можливість вже оцінити вплив солі як головного фактора ризику екологічного для тіси. І, крім того, вилуговування солі – це і осідання поверхні. І це також дані хімічні, оці якості води, вони дають можливість оцінити і потенцію, здатність до формування карстів і деформації. Підприємство, що колись приносило прибутки, зараз несе загрозу жителям селища і не тільки. Окрім небезпеки утворення нових карстових провал, існує ймовірність виливу солоної води у Тису, а це загрожує екологічною катастрофою на транскордонному рівні. Ситуацію у Солотвинському селоруднику взялись вивчати іноземні фахівці ще 17 червня. Тоді експерти Європейської комісії з гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями працювали протягом тижня. Зараз наступний крок консультативної місії. Ця місія сама большая миссия по поводу по количеству человек, которые здесь находятся и делают вот анализы, как вы видите, совместно с украинскими и нашими европейскими экспертами. 16 экспертов, я 17 член команды. Обычно мы работаем по катастрофам, по наводнениям, по землетрясениям, по разным пунктам реагирования, где нужна помощь людям, где можно помощь оказать средствами Евросоюза и членами Евросоюза. Працювати фахівці будуть протягом 24 днів без вихідних. Вся інформація, зібрана безпосередньо у небезпечних зонах, буде оброблятись у так званому мозковому центрі. У нас дуже велика частина команди складає науку, научна частина. Reviewing lots of data. Вони обробляють дуже багато даних. And producing lots of documentation. І вони делають дуже багато документації, теж делають дуже багато документів. And carrying out research. Ну, вони проводять свої научні дослідження. То, що ви бачите, зараз у нас механізм громадської оборони Євросоюзу, у нас є різні програми обучення. Наші експерти обучені і проходять різні тренінги і обучення. Це все ви бачите тут. Это и про процедуры. Регистрация, когда люди уезжают в поле, безопасность, коммуникация, это все там, данные. Тут рабочие места, вы видите, что логистика работает, например, здесь. Інформація и комп'ютер. Потрібна допомога, це чоловік здесь. Хоч процес утворення карстових проваль в Солотвині триває вже досить давно, на його ліквідацію та вивчення проблеми в держбюджеті традиційно не вистачає коштів. Одна надія на іноземних партнерів. Однак спершу європейські спеціалісти мають вивчити ситуацію та дати їй оцінку. Мова йде про досить великі кошти. На даний момент наша держава не може в повній мірі забезпечити вирішення цих питань з фінансової точки зору, і тому ми просимо
європейську спільноту допомогти у цьому плані. Це зараз фактично приїхала місія, яка буде працювати і давати оцінку, а вже потім будуть іти далі співпраця. Враховуючи ту ситуацію, що ця надзвичайна ситуація, яка сталася, вона загрожує не тільки Солотвину, загрожує річці Тиса, а відповідно території Румунії, Угорщини і країнам Європейського Союзу, я думаю, що Європа буде зацікавлена в тому, щоб допомогти якимось чином. Я думаю, що опит нашої науки і опит європейської науки об'єднане в місті дасть відповідь на вопрос, что же происходит на этом месторождении. До сих пор никто толком не знает и не понимает, что происходит в зоне расположения шахт, которые сегодня затапливаются. Без понимания этих процессов невозможно в дальнейшем не ликвидировать ту опасную ситуацию, которая создалась в результате затопления шахт, ни в случае желания построить новые шахты и получить возможность добывать соль. Тож, після вивчення ситуації, європейські фахівці, які працюють спільно з українськими науковцями, представлять свої висновки та рекомендації для усунення наслідків та попередження виникнення можливих загроз у Солотвині. Хоч візит іноземних експертів одразу проблеми не вирішить, перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. І в те, що кошти на ліквідацію екологічної проблеми Євросоюз виділить раніше, ніж український уряд, віриться більше. І одна із найголовніших подій тижня. Ліцензії на оптову торгівлю для дрібних виноробів народні депутати відмінили. Вони внесли зміни до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Тож, виробники, які виготовляють продукцію виключно власного виробництва, матимуть право здійснювати оптову торгівлю зазначеними алкогольними напоями без отримання окремої ліцензії. Про це йдеться у змінах до закону. Нагадаємо, раніше дрібних виноробів прирівнювали до великих виробників, які випускали свою продукцію мільйонами літрів та виготовляють її на придбаній сировині. Їх змушували платити за окрему ліцензію, вартість якої складала півмільйона гривень. Для виноробів, у тому числі і закарпатських, ця сума була абсолютно непідйомною. Таке ліцензування називали причиною винищення та гальмування розвитку виноробської галузі. Наразі, згідно із проголосованими змінами до закону, виробники зможуть здійснювати оптову торгівлю вином без отримання окремої ліцензії. Щодо ухвалених змін, то залишилося тільки дочекатися підпису президента. У бюджеті 2017 року, який цього тижня Кабінет міністрів представив у парламенті, не передбачене продовження спецрежиму ПДВ для аграріїв на наступний рік. Спеціальний режим оподаткування аграріїв має завершитися цього року. Натомість уряд планує у наступному році виділити 5,5 мільярдів гривень на підтримку дрібних фермерських господарств. З фондів, що, варто відзначити, не гарантовані для фінансування. Це дотації із державного бюджету. Тож фермери та малі сільгоспідприємства можуть втратити майже 25-27 мільярдів гривень, кажуть експерти. Аграрії від такого підходу не в захваті і вже анонсують масові акції протесту цієї осені, адже тепер проблем у них може тільки побільшити. З якими негараздами зараз зіштовхуються сільгоспвиробники і що перешкоджає розвитку садівництва та ягідництва на Закарпатті – далі у матеріалі. На цих плантаціях ще декілька років тому були колгоспні сади, та останні десятиліття вони не плодоносили і фактично ніякої користі від них не було. Тут був сад запущений, погана була розпайовка тут в тому, різали хто хотів, той різав. Ну, возили, а нам оставили пеньки. Пеньки і за 20 років що могло бути тут? Заросло просто невозможно. Тепер на господарстві висадили кілька сортів ягід. Землі, на які їх вирощують, за словами підприємців, взяли в оренду, заключили договори з місцевими жителями. І наступні 33 роки вони її використовуватимуть під ягідівництво. Супротиву з боку місцевих не було. Люди не проти одержувати плату за свої паї, якими вони практично не користувалися. Така ж справа і з державою. Супротиву не було, але й підтримки також. Ну, моє бачення, перше, це держава не повинна мішати людям, які хочуть, які можуть, які займаються.
які працюють на землі. Це перше. Друге, держава повинна, ну, як мінімум, гарантувати, чи це не врожай, чи це якісь погодні умови. Ну, підтримка, якщо вона буде, то це буде тільки плюс. Не тільки великим підприємствам, але й малим також. А байдужість чиновників, як державних, так і місцевих, до розвитку садівництва і гидівництва вже коштувала країні і на 1 мільйон гривень. На сьогодні в Україні стабільно скорочуються площі під плодоягідними насадженнями у плодоносному віці. У 1995 році вони становили 637 гектарів, у 2000-му – 378 тисяч, у 2010-му – 223 тисячі, у 2015-му – вже 206 тисяч гектарів. А коли за статистичною довідкою Української РСР була найбільшим виробником плодів і ягід серед усіх республік колишнього Радянського Союзу. Однак, з якими проблемами зараз зіштовхуються виробники, фермери і що перешкоджає розвитку садівництва лухини на Закарпатті? Вони казали так, що ми не плануємо зараз закладати. Це переважна більшість. Тобто порівняно з іншими роками, коли була державна підтримка, вони закладали. Зараз вони кажуть, ми не плануємо закладати. Але якщо буде підтримка, то на сьогоднішній день, то звичайно ми будемо закладати. Тому що в першу чергу перешкоджає, це підтримка. Оскільки ці саджанці продають хто попало, багато хто не слідкує за тим, чи вірус, чи заражений він вірусом, чи це безвірусний матеріал. Зокрема, в Україні взагалі не існує жодної правової бази щодо контролю за поширенням сортів плодових і ягідних культур. Члени асоціації «Укрсадпром» усіма можливими способами намагаються запобігти занепаду садівництва та ягідівництва. Зокрема, от сьогодні асоціація розпочала діяльність сертифікації розсадників, зокрема, впроваджує вимоги до цих розсадників щодо розмноження виключно легального та сертифікованого посадкового матеріалу, який би забезпечив стабільну високу врожайність, і однією з вимог, які ставлять до розсадників, є надання сервісної та консультаційної підтримки для фермерів, які придбають цей садивний матеріал. Шляхи вирішення проблеми є. Залишається дочекатися підтримки від держави, поз як за умови активного впровадження інтенсивних технологій та збільшення площ під садами, Україна має усі можливості, принаймні, відновити попередні обсяги виробництва фруктів. Для цього члени асоціації «Укрсадпром» надіслали листа президенту України Петру Порошенку із проханням стимулювати розробку та прийняття спеціального закону про садівництво та ягідівництво в Україні, який ініціювала асоціація, та внести відповідні зміни до земельного, податкового, цивільного та господарського законодавства, а також забезпечити сучасними фруктосховищами, обладнанням, зрошенням, впровадити стандарти якості і безпечності. Тож варто сподіватися, що керівництво України зверне увагу на прохання членів асоціації «Укрсадпром», і усі проблемні питання будуть врегульовані, а садівництво на Закарпатті тільки розвиватиметься. В Ужгороді цього тижня провели друге пленарне засідання четвертої сесії Закарпатської обласної ради. Серед найголовніших питань порядку денного – виділення земельних ділянок учасникам АТО, надання у користування надр з метою видобування бентонітових плит та інші. Загалом на сесії розглянули понад 50 проєктів рішень. Більше про те, за що голосували депутати, далі у матеріалі. Друге пленарне засідання четвертої сесії Закарпатської обласної ради розпочалося з обговорення проблеми, яка останнім часом дедалі більше набирає обертів, а саме вірус так званої африканської чуми, яка вражає свиней. За словами керівництва Держпродспоживслужби, яке відзвітувало перед депутатами, в області випадків захворювання не виявили. Найбільший ризик потрапляння в область – завезення з інших регіонів на закарпатські торгові прилавки готової свинини. Сироточені вироби, бо вірус африканської чуми свиней в виробах зберігається до 6 місяців, можуть завести з неблагополучних регіонів цю продукцію. Не оминули на сесії питання, яке вже стало традиційним, а саме виділення земельних ділянок учасникам АТО. Голова спілки учасників АТО Іршавського району розповів про реальний стан справ у цьому напрямку. Скільки, думаєте, з них вчило точно? І вгадаю, четверо. Це я говорю за 14-16 рік.
Згодом присутні перейшли до порядку денного, який складався з 53 питань. Одне з перших – результати діяльності органів прокуратури області, про які доповів прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк. Охоронні органи в цьому році виявили 142 злочини, пов'язані з злочинами, які спочатають на довкілля проти 87. Цього року, однак, як ми всі розуміємо, це не є показник роботи. Я вважаю позитивним і, звичайно, що ми і прокуратура, і всі правоохоронні органи мають вжити виключно заходів не тільки як про виявлення, а також повернення до суду тих кримінальних проваджень, які зареєстровані. Жвава дискусія виникла при обговоренні питання, пов'язаного з наданням в користування надр з метою видобування бентонітових плит. Позиції фракції розділились. Голосування за відхилення в погодженні відбувалося тричі. Та після перерви депутати таки прийшли до єдиного рішення. Ми повертаємося до порядку денного. Зараз голосуємо за повернення до порядку денного. І виключаємо питання, всі питання надр на вивчення із розгляду сьогоднішньої сесії. Вище згадані питання після допрацювання будуть знову розглянуті вже на наступній сесії. Депутати вирішили голосувати за наступні питання, з приводу яких не виникало критичних зауважень пакетом. Далі мова піде про використання коштів місцевих громад та про те, наскільки прозора влада. Зокрема, про ремонт комунальних автодоріг та внутрішньоквартальних проїздів у населених пунктах Закарпаття, що фінансуються із місцевих бюджетів. Відповідно, виділяють гроші на відновлення дорожнього покриття залежно від наповненості місцевої казни. Редакція М-студіо надіслала запити виконкомам міських рад області щодо вартості виконання робіт із благоустрою і вже отримали відповіді. Тож, що і за скільки вдається зробити у різних куточках області, розкажуть наші журналісти. Почнемо із обласного центру. На сьогодні в Ужгороді передбачено близько 80 мільйонів гривень на поточні та капітальні ремонти доріг. 36 мільйонів – капремонт, 18 – на внутрішньоквартальні вулиці. Ремонтуватимуть тротуари та здійснять заміну водовідведення. Гроші виділені з коштів, зібраних із податків та зборів громадян. Близько 6 мільйонів – держсубвенція. Так, за останній місяць комунальники облаштували тротуари та розпочали капремонт дороги на вулиці Перемоги. Нас, в першу чергу, цікавить якість виконання робіт, щоб ми швидкістю не зіпсували якість. У процесі відновлення дороги на вулицях Сидоряка, Жатковича, в планах і капремонт вулиці Закарпатської. Крім того, в мерії обговорюється питання реконструкції площі Кирпи. Її планують розширити. Далі реконструкція вулиці Анкудінова під транспортним мостом. Наразі обидва проекти вже готові і незабаром будуть втілені у життя. Загалом, згідно програми благоустрою Ужгорода, на капремонт міських шляхів у 2016 році передбачено понад 34,5 мільйони гривень. З них вже витратили станом на 1 вересня цього року 10 мільйонів з гаком. Середня вартість виконання робіт з капремонту доріг у середньому 200-300 гривень за квадратний метр. Щоб оголосити тендер на ремонт доріг, кошторисна вартість повинна складати більше 1,5 мільйона гривень. Умови стандартні – перелік необхідних документів, дозвільна документація і наявність техніки та працівників, кажуть у міській раді. Але найголовніше – ціна повинна відповідати якості. Якщо облагородження дороги підрядники виконали неякісно, їм же й доведеться все виправляти, але вже за свій кошт. Якщо не відповідає товщина асфальта або порушена основа, не робиться водовідведення, є колодці, можуть, в наші підрядчики є такі, що можуть і закатати їх зверху, щоб було часто. Значить, ми одразу на місці ставимо свої претензії, і вони повинні зразу вже їх відновити. Це стосується і випадків, коли підрядники працюють у дощову погоду. Адже закатувати асфальт у негоду категорично заборонено нормами. Таку погоду не то, що не мали права, а тепер є опасно. Тому що бітум, гарячий бітум, якщо у дощ лежити, він закипає, вода закипає. Це дуже опасно і для працівників, для робочих, які працюють. І з того тої роботи ніякої не буде. Не вона просто розсипеться асфальт і все. Зато в таку погоду, так, час працюють у мене на об'єкті, але тільки підготовчі роботи. Зараз ні одній організації асфальтувати в дощ не дозволяється.
Гірша ситуація у районі. На ремонт сільських доріг Ужгородщини субвенції не передбачено. Та нещодавно самотужки привезти до ладу своє рідне село вирішили жителі Великої Добрині. На дорогах, які ніколи не бачили нормального покриття, нарешті з'явився асфальт. Частково фінансування надійшло з Угорщини, решту збирали самі селяни. З технікою теж затримок не було. До робіт долучилися майже всі великодобринці. В Добрині дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт. Ніяких дорожників не запрошували. Цікаво, що на квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень. Тоді як державні підрядні організації витрачають більше 500 на квадратний метр. Над покращенням інфраструктури і привабливості інтенсивно працюють вже котрий рік поспіль у місті Хуст. Наразі реконструювали центральну частину і відновили дорожнє покриття багатьох вулиць. Однак і на цьому не поставили крапку. Якщо брати більш детально питання розвитку міста, то я в першу чергу маю наголосити те, що ми провели реконструкцію центральної частини. Це проєкт перший, який починався від вулиці, скажімо, Карпатської Січі. І сама центральна частина складалася із двох частин. Це вся територія Майдану Незалежності в сторону вулиці Пушкіна і, відповідно, напрямок до вулиці Свободи. Відновили дорожнє покриття вулиць Кирила та Мефодія, Миру, Печунки, Скляренка, Калини, Чендея, Мазепи, Грабаря та Пирогова. Обійшовся ремонт міській казні майже в 4 мільйони гривень. Загалом з міського бюджету на капремонт комунальних доріг на 2016 рік передбачено понад 23,5 мільйони гривень. На Ямковий – понад 755 тисяч. Вартість квадрат одного метру робіт складає 334 гривні. Таку інформацію надав виконком Хуської міської ради на наш запит. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок міста Тячів, то тут враховують всі можливі негаразди. Наприклад, з водопроводом, аби потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю. Також готується проєкт з повної реконструкції мікрорайону Вайди. Так звана алея парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон буде з'єднаний із спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. Асфальтування доріг, укладка бруківкою тротуарів та пішохідних зон, а також приведення до ладу автостоянок – це не повний перелік робіт, якими вже тривалий час займається Іршава у рамках підготовки до святкування у жовтні Дня міста. Буквально на днях ми закінчили будівництво тротуару по вулиці Феденці. Було у нас дуже багато звернень, це дорога до районної лікарні. І скажу прямо, дорога дуже інтенсивна і тротуару не було у нас там. Так само ми зробили тротуар, закінчили по вулиці Богдана Хмельницького. Ну а до 1 вересня біля середньої школи номер 1, біля школи теж побудували новий тротуар і також на території школи до під'їзду. На зробленому не планують зупинятися. І вже є плани щодо ремонту ряду інших вулиць. Хоча, за словами міського голови, коштів постійно не вистачає. І виходять з того, що є. Однак сподівається, що невдовзі одержать від облдержадміністрації дозвіл на об'єднання в громаду. І це дозволить залучити більше коштів на благоустрій. Масштабні роботи з ремонту доріг ідуть повним ходом і у Берегові. Паралельно заміні каналізаційної мережі та будівництво напірної станції проводять відновлення комунальних автошляхів. Під'їзна дорога до термальних джерел колись неприємно дивувала відвідувачів міста. На вулиці Курятовича замінюють все. Старий асфальт зривають, розширюють проїжджу частину та облаштовують місця для паркування. Не забули і про збереження автентичного. Старий бордюрний камінь нікуди не дінеться. Він буде окрасою пішохідної зони. Розширення проїжджої частини, реконструкція. Буде влаштовані нові парковочні місця, нова пішохідна тротуар. І місце для, так називаємо, і торгівлі. По цьому благоустрої це йде перша частина. Ми думаємо за дві неділі зробити, постаратися. Ще цього року міській раді запланували облаштування кільця на ділянці вулиці Мукачівська та Курятовича, аби розвантажити рух. На ці та вже відремонтовані дороги вулиць Рожошкер, Кривої, Курятовича, Комарова, Пачевського та Бейли витратили понад 1 710 000 гривень. Загалом на капремонт автошляхів Берегова у 2016 році передбачено 5 837 000 з гаком гривень. При цьому собівартість квадратного метра ремонту автодоріг з твердим покриттям складає 900 100 гривень.
гривень. У Мукачеві протягом цього року на ремонт комунальних автодоріг витратили з міського бюджету понад 2 мільйони 910 тисяч гривень. У відповіді на наш запит міські чиновники інформують, у місті вже відновили дорожнє покриття на 34 вулицях, провулку та 3 перехрестях. Але не вказано, який саме ремонт проводився – капітальний чи ямковий. Також зазначають, що на укладання твердого асфальтного покриття доріг у бюджеті міста передбачили 950 тисяч гривень. Однак не вказали, на які об'єкти ці кошти витратили чи тільки будуть використані. Лише повідомлено, що роботи планують виконати до кінця поточного року. Варто зазначити, інформації щодо собівартості квадратного метру взагалі не надали. Відповідь цитуємо. Надання точної інформації вартості квадратного метра ремонту автодоріг з твердим асфальтовим покриттям є неможливим, так як ціна ремонтних робіт залежить від багатьох чинників. Оскільки мукачівська влада у відповіді на наш запит так конкретно і не вказала, яка ж собівартість квадратного метру асфальтного покриття, у той час як інші міські ради, до яких ми зверталися, суму оприлюднили, ми надіслали на адресу міської ради Мукачева повторний запит, адже громада міста має знати, куди витрачають кошти платників податків. До слова, 6 жовтня має відбутися чергова сесія Мукачівської міськради. Розглядатимуть чимало цікавих питань, про які ми обов'язково повідомимо. Тим часом пленарні засідання сесії відбулися і в інших містах Закарпаття. Зокрема, у Хусті районні депутати вирішували долю доріг. Присутні підтримали проект рішення про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення вулиць і доріг комунальної власності Хустського району на 2016-2017 роки. Зокрема, мова про перелік та орієнтовні обсяги фінансування автошляхів. Не обійшлося і без пропозицій. До школи не можна дійти. До церкви не можна дійти. Практично є монастир у Крайникові. Дорога повністю розрушена. Ми виїжджали туди з головою ради. Він особисто бачить цю ситуацію. Що рішається дане питання? І друге питання, що хочу звернути увагу. Ми на прошлій сесії, значить, ці гроші, які не розподілені були на автобуси, була дана вказівка, щоб ці гроші додатково до програми були внесені. Однако з липня місяця до цього часу, хто винуватий в цьому, що до цього часу відтягали цю програму? Є прохання поки що включити до програми фінансування на 2017 рік три дороги. Перше – це дорогу на Липецьку Поляну, тому що там є бездоріжжя. Друге – це дорогу на Монастирець, тому що там теж є бездоріжжя. І третє – це дорога Крайниково-Сокирниця-Стеблівка. Там повне бездоріжжя. У зв'язку зі змінами до програми фінансування доріг внесли поправки і до районного бюджету. Піднімали й інші питання. Туалети відсутні, Вже другий рік гроші стоять у нас на рахунку. Я звертаюся до адміністрації, до районної ради, звернутися до Кабміну, щоб ці гроші, які виділені на автобуси, перерозподілені для забезпечення цього навчального процесу, тому що школа не готова. Ми ними розпоряджаємося не на автобуси, їх можна використовувати на туалети, на утеплення, на покращення умов навчання дітей. Якщо я не прав, скажіть, чим воно регламентується інакше. Це прерогатива Україна розподілити ці кошти. По-справжньому гаряче було наприкінці сесії. На неї завітала громада села Крива. Люди висловили своє невдоволення головному освітянину району і нарікали на роботу директора місцевої школи. Озвучили й останній інцидент про побиття школярів, який днями мав місце, але директор просто закрила на нього очі. Посторонній батько заходить двох учнів, який дівчинку там посмотрів чи що там зробив, заходить і лякався одному, лякався другому. І от так, трясти між всіма. Ми хотіли вирішити вдовж школи, залишити так, як має бути. Но наш директор школи Грицарка Займаніна не зробила, навіть прийти до нас. Ми цілу годину, півтора години прочитали у школі, там всі батьки, вчителі всі. Ми всі прочитали, немає. Люди звернулися і до правоохоронних органів. Громада прагне захистити дітей від подібного і хоче, аби до них прислухалися. На рахунок скарг неодноразових недалів, жодної скарги у відділі освіти, на рахунок роботи теж колективу, а по його директора не було. Як ви не знаєте, коли вас зареєстрували? Все ви знаєте прекрасно, що громада села Криви проти директора школи села Криви. Дискутували.
дискутували довго, проте консенсусу так і не дійшли. Сесію не закрили. Наступного дня у Хусті засідали міські депутати. Що цікаво, на сесії міськради вперше голосували за новою електронною системою. Передували цьому ознайомлення із відповідним положенням про застосування ноу-хау. Я того проти того, щоб хтось за когось, так мовити, голосував. У нас є багато, це в Верховній Раді, де багато депутатів, можна і так далі. А тут ми всі знаємо, ми бачили обидовно, тобто я особисто сам і Володимир Іванович, ми категорично сторонники того. Ми повинні Хуст показати Верховній Раді, що ми правильно голосували. Найперше, за що голосували депутати – за зміни до міського бюджету. Звісно, не обійшлося і без пропозицій від окремих обранців щодо вирішення не менш нагальних питань, які потребують капіталовкладень. Серед них і розчистка русел тамтешніх річок. Звичайно, така велика проблема, я так думаю, я тому впевнений, по розчистці русла, яка Миновиця, ці річки Миновиця. Є отут в тих документах, що нам роздані, є розчистка русла Миновиця, 120 тисяч скільки. Розчистка русла верхів'я. Смисла немає розчищати верхів'я, коли вода немає, коли вода немає в потоку. Депутатські пропозиції взяли до уваги. Сесію ж продовжили затвердженням у новій редакції програми забезпечення розвитку традицій національних меншин. Обсяг її фінансування з казни Хуста наразі становить 20 тисяч гривень. По бюджету на 31 214 тисяч 785 гривень. В тому числі по загальному фонду на 30 14 тисяч 785 гривень. Така ж сума 10 тисяч передбачена програмою і громадській організації «Рома міста Хуст». У таборі є нова людина, яка дуже активно включилася в роботу, контактує із дільничними інспекторами, ну і створили ансамблі, які можуть показати гарний концерт. Ці кошти потрібні для їхнього одягу. Вони зараз проводять репетиції, в жовтні місяці ви зможете на вас всіх запросити подивитися концерт у виконанні хуських «Ромів». До окремих програм обранців внесли зміни, після чого прийняли низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Крім того, депутати своїм рішенням провели реорганізацію Хуського міського науково-технічного центру учнівської молоді. Ще одним цікавим рішенням стало затвердження історико-архітектурного опорного плану Хуста. У Тячеві на другому пленарному засіданні районної сесії розглядали всього кілька питань, проте надважливих – про прийняття у спільну власність територіальних громад, міст, селищ, сіл району Тереблянського житлового комплексу для переселенців із Солотвина та про харчування дітей району у навчальних закладах. Депутати одноголосно прийняли рішення дати згоду на передачу прийняття у спільну власність громад району Тереблянський комплекс за умов, що Кабінет міністрів України визначить статус житла, з обласного бюджету виділять кошти Тереблянській сільраді на довиконання робіт із благоустрою, а документацію та технічні паспорти на всі будівлі відновлять або повернуть. Щодо харчування, то рішенням сесії половину вартості обідів школярів, які не належать до пільгових категорій, доплачуватимуть батьки. Інші 50% виділятимуть із районного бюджету. Нещодавно у ЧОПі відбулася позачергова сесія міської ради, на якій ввели режим надзвичайного стану регіонального рівня. Із кранів тут тече каламутна вода. Вода – це взагалі у нас болюча тема. Ціна в неї як золотої води. Но після того, як вони виключають ту воду і потім включається, вода ужасна, навіть гидко змивати унітази. За словами секретаря міської ради, відключення води у місті відбувається чи не щодня. Львівські залізничники, так, тому що вони основні постачальники води, монополісти в ЧОПі, виключили воду перед католицькою Паскою в суботу. Таке ж відключення відбулося перед православною Паскою. Тобто відключення води в ЧОПі відбувається майже щоденно. Основна причина – це зношеність обладнання на їхні насосно-фільтрувальні станції і не вкладання в коштів або не їхня модернізація. А днями представники СЕС взагалі зробили шокуючу заяву. Вони припускають, що спалах вірусу гепатиту А, яким з початку вересня захворіло вже 5 жителів ЧОПа, пов'язаний із якістю води. Санепідемстанція брала забори про води і сказала, що можливо причиною спалаху є вода. Тож, зважаючи
Незважаючи на серйозні проблеми із водопостачанням, рішенням позачергової сесії міської ради у ЧОПі оголосили режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Вже на черговій сесії депутати затвердили зміни до рішення про визначення органу приватизації, доповнення до переліку адмінпослуг ЦНАПу, до бюджету міста на цей рік і програми соціально-економічного розвитку ЧОПа. Заслухали і проект рішень про виконання постанови Львівського адміністративного апеляційного суду про передачу на баланс підприємства основних засобів, про списання із балансу комунального підприємства Чопської міської ради багатоквартирних будинків тощо. Робота місцевих керівників провокує шкільні протести на Хущині та Мукачівщині. Зокрема, у Велятинській школі учні, їх батьки та педагогічний колектив вийшли на нетрадиційну лінійку, аби підтримати свого вчителя, якого відділ освіти усунув від занять. А в Залужжі Мукачівського району діти кілька днів поспіль не відвідували уроки. Таким чином, тут висловили обурення проти свавілля районного відділу освіти, що без узгоджень із колективом і проведення відкритого конкурсу призначили нового директора. Більше дивіться далі. На шкільному подвір'ї – учні, їх батьки та вчителі. Всі обурені діями нового виконувача обов'язки директора, який підписав, за їх словами, незаконні накази відділу освіти про призначення нового вчителя предмету «Захист вітчизни». Власне, новому педагогу вони і висловили недовіру. Як ви маєте право наших дітей вчити, студити, йти на урок? Як маєте право? Немає не маєте права. А має бути вирішено у законному порядку. Законом встановленому порядку. Ви мені поясніть, ви законно прийшли до нашої школи вчити. Законно. Вчителі не розуміють, чому відділ освіти на період тимчасової відсутності директора приймає рішення призначити виконувачем обов'язки директора школи вчителя креслення, а не заступників. Так само вкрай здивовані діями новопризначеного керівника школи, який своїм підписом усунув від занять кваліфікованого вчителя, який відпрацював у школі багато років. Я вчора була дуже здивована тим, що голова профспілки, наш голова профспілки Федір Федорович підтримав чиновника, розумієте, чиновника, але не свого вчителя. Ми такого не чекали, розумієте? Як він директор має захищати своє? Та й він голова профспілки у нас, ви розумієте? Начальник відділу освіти Русин перебував на території школи, представив виконуючий обов'язки директора школи Кривого Федора Федоровича, який на даний час є вчителем музики, трудового навчання і креслення, і відповідно є ще і головою профспілки. Відповідно, людина має дві печатки. Має і профспілкову печатку, і директора школи. І вчора, вже, як я чую вже із розмов заступників і вчителів, Федір Федорович дозволив собі без педагогічної ради, без рішення педагогічної ради, колективу, без рішення профспілкового комітету погодити ті накази, які Русину не вдавалося отримати погодження за 3 місяці в цій школі. Тобто ті накази, які порушують права М'язика Михайла Остаповича, зменшення йому навантаження і зміни в його навантаженні. Він нас повністю проігнорував і колектив, і заступників. Так що ми дуже обурені. Що чекати завтра, післязавтра? Кожен учитель на себе може чекати такі дії, як вже це другий випадок протягом цього навчального року. Цього року. Педагоги кажуть, напружена ситуація в закладі, що триває вже не один місяць, негативно впливає і на навчальний процес. У нас були загальношкільні батьківські збори, батьки зверталися за допомогою до виконкому і до депутатів сільської ради. Сільська рада звернулася вже в вищі інстанції, але ніхто на нас не реагує. Так Федір Федорович перше сказав, що... А хто такі батьки, хто такі діти? Невже треба довести людей, щоб привести у незаконність ті накази, які хочуть наші чиновники? Ну, я рахую, що це є неправильно. Зараз громада не повинна мовчати, громада не мовчить. Батьки кажуть, таке свавілля терпіти не збираються. Якщо ситуація не вирішиться, вже з понеділка їх діти просто не прийдуть до школи. Другий будній день поспіль в класах Залужанської ЗОШ ні душі. Таким чином, батьківський комітет школи продовжує протестувати проти незаконного призначення тимчасово виконуючого обов'язки директора навчального закладу. Не реагує адміністрація Мукачівська, що ми не згідні з тим рішенням, яке вони представили нам керуючого директора школи нашої. Прийшли за 2 хвилини, представили з усім другу людину. Звідки ми знаємо, хто він? Чого нам не розказали людям, населенню, хто він є? Ми своїх дітей відпускаємо до школи,
Чого я рахую так, що на такій керівній посаді має бути грамотна людина, яка попрацювала хоча б 10 років чи 15 у нашій школі, все були заслужені вчителі. Обуренню батьків немає меж. Кажуть, єдине, чого вимагають, так це проведення відкритого конкурсу. Однак їх побажання і обурення залишають поза уваги. Цього би не було, якщо б вони прислухалися. Хай буде законно, хай буде конкурсна основа. Завуч школи Анна Іванівна Ленділ передзвонила в освіту, сказала, що діти не з'явилися на школу, урок, навчальний процес зірваний. Я взяла трубку, зі мною спілкувався заступник освіти Ващенок. Він сказав, що ми вже не їдемо туди. Ну чому ви дітей не пущаєте? Нам не треба, аби вони їхали. Нам треба, аби ви зробили конкурсну основу по закону, півтора місяця дається на цей процес. І коли буде, призначайте його, давайте його кандидатуру. Ми нічого не маємо. Давайте, най він іде. Виграє він конкурс, буде директором. Більше того, батьки запевняють, новопризначений ТВО директора школи не тільки ніяк не реагує на зірваний навчальний процес, а й взагалі не з'являється на робоче місце. Він казав, що він той буде, він прийде. Він повів так колективу, що мені батьки, я з батьками не роблю, я з вами буду робити, з колективом шкільним. Він спить і видить себе той директором. Розібратися та врегулювати ситуацію намагався і сільський голова. Та навіть його спроби залишаються марними. Приходили вже і були той голова районної ради Михайло Іван Петрович, і був голова райдержадміністрації Сергій Володимирович Айдай. На жаль, Сергій Володимирович чомусь не хотів прислухатися до думки жителів і вчителів. Я надав запитання, коли був Сергій Володимирович, що з якої причини цю людину зняли, яка виконуюча обов'язки, Галько на даний момент, Галько Наталія Михайлівна. І чому того призначили? Він так чітко відповідь і не віддав, не сказав, зібрався, пішов. Менше з тим. Я би хотів, щоб якби найшвидше зробили на конкурсній основі, як то по тій процедурі є. На цьому батьківський комітет зупинятись не збирається. Кажуть, якщо і цей метод протесту районна адміністрація проігнорує, збираються заблокувати автошлях. Тиждень, що минув, відзначився для Закарпаття і блокуванням кордонів. Так звані водії-пересічники вимагали вирішити питання перебування транспортних засобів із іноземною реєстрацією на території України. За фактом блокування транспортних комунікацій біля КПП «Ужгород» місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження. Чи відреагувала на блокування кордону влада та в яких пунктах пропуску подорожуючі таки мали нагоду перетнути кордон? Детально про все це дивіться у матеріалі Андрія Білканича. Цього тижня потрапити на територію Словаччини через міжнародний пункт пропуску «Ужгород» стало неможливо. Неподалік кордону дорогу перекрили декілька десятків автомобілів з іноземною реєстрацією. Водії транспортних засобів вимагають від влади одного – вирішити питання з так званою пересічкою. Вимога у нас дуже проста – одна. Щоб наша влада і наша Україна дотримувалася Митного кодексу України. Там чітко все написано чорне по білому, що кожен українець має право знаходитися на території держави із своїм майном, а це в даному випадку говориться за авто, один рік, а не виїжджати кожні 5 днів, як вони це роблять. Вони, митники, юристи, митниці, не можуть нам ніяким падом довести, як це моя машина, заїжджаючи на Україну, стає комерційною річчю. Це моя лічна річ для особистого користування. А якщо вона заїжджає для комерційного користування, тоді там є транзит, але це особисте користування. Як я до себе додому можу їхати транзитом? Незважаючи на те, що активісти вже декілька днів цілодобово перекривали транспортне сполучення, обласна влада ніяким чином не відреагувала на акцію протесту. Натомість за справу взялися правоохоронці. Так, за фактом блокування транспортних комунікацій, поліція під процесуальним керівництвом Ужгородської місцевої прокуратури розпочала кримінальне провадження. Національною поліцією в Закарпатській області Ужгородським слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України. Це блокування транспортних комунікацій, шляхом створення перешкод якихось на транспортних комунікаціях. Санкція вказаної статті передбачає досить сувору відповідальність, це вплоть до 3 років обмеження волі. Як зазначили в обласній прокуратурі, керівництво Ужгородської місцевої прокуратури направило відповідне звернення до патрульної поліції міста Ужгород та міста Мукачева, в якому вже встановили, що в діях окремих осіб-блокувальників вбачаються ознаки адміністративного правопорушення.
А тому патрульна поліція повинна вжити відповідних заходів стосовно вищезгаданого правопорушення. Однак їх не вживали. Принаймні, в той день, коли наша знімальна група була на місці блокування. Ми тут на охороні громадського порядку на даний момент. Тобто, щоб не було ніяких провокацій, конфліктів. Ну, все на даний момент поки. Як взагалі з цими провокаціями, конфліктів були? Поки спокійно. Ми заступили зранку з 8 годин, тут все спокійно. Заклики до рішучих дій, аби нарешті розблокували кордон, озвучив і голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль під час представлення нового керівника Закарпатської поліції. Очільник краю запропонував використати всі законні методи, якщо потрібно навіть силового характеру, аби відновити порядок на кордоні. Ну це державний кордон, це йде пропуск, через що я не розумію, чому така розгубленість і тому подібне. Пару крикунів. Ми є виконавча влада. Ми виконуємо ті закони, які приймає Верховна Рада. Такий закон прийняли, митний кодекс прийняла Верховна Рада. Єдина можливість потрапити на територію Словаччини у водіїв була через пункт пропуску «Малий Березний Убля». Тут, за словами прикордонників, КПП працює в штатному режимі. На даний час усім подорожуючим ми рекомендуємо їхати на пункт пропуску «Малий Березний», де пункт пропуску функціонує в повному режимі. Здійснити пропуск осіб. Наразі блокувальники ще до сих пір блокують дорогу до пункту пропуску Ужгород. Також вчора була спроба заблокувати дорогу, яка веде до пункту пропуску Чоп-Захонь. Однак вчора близько 18 годин дану дорогу було розблоковано. Та навіть тут водії відчули певні труднощі. І знову ж таки у зв'язку із блокуванням кордону в Ужгороді. Велика кількість транспортних засобів намагалась перетнути державний кордон саме через пункт пропуску у Малому Березному, а це у свою чергу призвело до неабияких черг. Та є з тої сторони, але так не буває туди. Коли то є вольний, не знаю, в чому низька так то є. Тобто є і легше, швидше, так? Гей. Скільки часу вже стоїте тут? На мене много стоїмо. Скільки? Півгодини, може? Півгодини. Ми чули, що в Ужгороді заблокували кордон, тому з дружиною вирішили повернутися додому саме через цей пункт пропуску. Адже поки що тут це вдається зробити. Водії, які їдуть далі в країни Центральної Європи, скаржаться на так званих пересічників. Кажуть, саме через них зараз на кордоні утворилася довжелезна черга. В Ужгороді вони взагалі нікого не пропускають. А тут задля так званої пересічки змушують інших водіїв стояти годинами. Утворилася черга, тому що Ужгород не працює, а всі... можна сказати, двинулися сюди. Були в Ужгороді, там стояли 2 часи. Питалися договорити, нічого не вийшло. І вирішили, що сюди, може, тут пройдемо. Подивимося, скільки тут простоїмо. Може, до обіду, до вечора. Зрештою, проблему з блокуванням кордону вирішили тільки в п'ятницю, 23 вересня. Пересічники погодились на умови митно-прикордонної служби. Вона вирішила надати водіям, які їдуть на так звану пересічку, окрему смугу. Однак, чи надовго така пропозиція вирішить це болюче для не однієї тисячі закарпатських водіїв питання, покаже час. Через майже півроку, як колишній керівник Національної поліції в Закарпатській області Сергій Князєв перейшов на аналогічну посаду у Рівненську область, Закарпаття нарешті таки отримало нового головного поліцейського краю. Ним став уже екс-керівник Ужгородського міського відділу поліції Роман Стефанишин. Представляв його особовому складу заступник міністра внутрішніх справ України Олексій Руденко у присутності обласного керівництва. Я бажаю вам успіхів в роботі, але хочу сказати, що не треба, треба прийти розібратися, хоча ви з цього гарнізону і розумієтеся, по особовому складу шашкою махати не треба, бо зараз співробітник карного розшуку, він на вес золота. Роман Стефанишин народився у місті Хуст. Роботу в правоохоронних органах розпочав в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю Закарпаття, після чого у 2004-му його перевели до Києва. Через 3 роки він знову повернувся до правоохоронних органів Закарпаття, де займав ряд керівних посад. Певні завдання новопризначеному поставив і голова ОДА. Мова про підпал автомобілів, боротьбу із врізками у нафтопроводи, протидію незаконним перекриттям кордону, а також виявлення нелегальних вирубок лісу. Це чисто справа міліцейська. Незаконна вирубка лісу, підслідність Національній поліції. Так чи ні? Точно так. Так. Ловіть.
Абсолютно. Друге, пилорами. Ну що це не можна зробити декілька рейдів, повиявляти ці всі пилорами? Ну підіть до райенерго, райресів, вони чітко покажуть, де є утічка електрики, за яку ніхто абсолютно не платить. Запитали наші журналісти і про інциденти з нещодавно виявленим у Мукачеві прокурором, який нібито керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Ну, основне зараз, згідно закону про Нацполіцію України, це повернення довіри до громадян, в першу чергу, спілкування з ними, реагування на всі події, люди як звертаються, допомагати їм, в першу чергу. До сьогоднішнього дня я очолював Ужгородський відділ поліції. Мукачево мені не підзвітне, оскільки в кущ Ужгородської поліції входить Ужгородський район, причин Березний. Я не можу нічого зараз. Будь ласка, надалі. От ви вже очільник. Як будете особисті? Я підтримую позицію патрульної поліції. Всі рівні перед законом. Вони виконують чітко свої функціональні обов'язки, і воно надалі так і буде. А я в свою чергу чим можу їх максимально підтримати. І в продовження теми. Підкреслимо ще раз. Новопризначений очільник Нацполіції області Роман Стефанишин пообіцяв взяти справу щодо мукачівського прокурора під свій контроль. Тим часом його підлеглі відмовилися коментувати новину цієї п'ятниці, мовляв, не в їх компетенції. Нагадаємо, стали відомі результати аналізу крові мукачівського прокурора, який скоїв ДТП. Аналіз, який проводили в обласному наркологічному диспансері, аби перевірити, чи дійсно держслужбовець був нетверезий, виявився негативним. Тобто правоохоронець алкоголь не вживав. Тепер прокуратура подає клопотання на ще один аналіз, який вкаже, чи ця кров взята саме у прокурора. Щоб підтвердити заяву, ми звернулися до речника Нацполіції у Закарпатській області Галини Сернівки, до речника патрульної поліції Ужгорода та Мукачева Ернеста Завадського та до головного лікаря Закарпатського обласного наркодиспансеру. Однак всі вони коментувати відмовилися. 10 вересня мукачівські патрульні намагалися заарештувати молодого прокурора, сина головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. На камері чітко видно, що людина-порушник поводиться неадекватно. Однак виходить, що якщо він син головного лікаря, то може отримати навіть результати, які свідчать нібито про його тверезість. Нагадаємо, призначення головного лікаря – прерогатива міського голови. Хотілося б вірити, що в цій справі так само вимагатимуть прозорості, як і у всіх інших справах. І наостанок про приємне. Історію родини Ковачі з селища Батьківщина на Берегівщині наші журналісти висвітлювали неодноразово. Адже сім'я відстоювала своє житло не один раз і у селищній раді, як попереднього скликання, так і теперішнього складу, і у суді, і в апеляційному суді. А все завдяки необізнаності. Вчасно не оформили документи на квартиру і в результаті роками намагалися довести своє право на квадратні метри. І ось нарешті, не без зусиль журналістів М-студіо, довгоочікуваний ордер на руках. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Довгоочікуваний ордер на квартиру номер 24 на вулиці Мункачі 40 у селищі міського типу Батьєво нарешті отримала родина Ковач. Історія довжиною 5 років закінчилася на користь багатодітної сім'ї. Ось цьому папірцеві формату А4, на якому ордер на квартиру, найбільше зраділа молодша донька родини Ковач. Адже нервова напруга навколо відстоювання права на квадратні метри роками негативно впливала на життя сім'ї. Переживала, і мама переживала, всі переживали. Нарешті, що дали ордер, я дуже рада із мамою. Всі раді, що дали ордер, я теж рада дуже. Нагадаємо, цю квартиру отримала від залізниці мати голови сім'ї Ковач, пана Ернева, ще у 1983 році, оскільки їх будинок у селі Свобода підлягав знесенню під будівництво колії. Та жінка померла, а за життя так і не скористалася своїм правом на приватизацію. Дали квартиру у батьові, на второму етажі трьохкомнатну. Як мама умерла, спочатку брат умер, потім мама, ми їх похоронили. Сожалению, мать хотіла на внучки завіщання дати, але вона не успіла. Після смерті матері та братів у помешканні проживав лише Ернев Ковач із жінкою та дітьми без жодних документів, адже вважав, що це і так його. По роки тільки проживаємо, тільки свідки у нас сусіду, що дійсно нам підтвердять, що ми тільки роками. Сусіди підтвердили, сім'я Ковач таки проживала у квартирі та доглядала за матір'ю. Вони тут жили, бо вони, дюсі тут жили, а Ернев теж жив тут, що тут живе.
Ну, вони жили там. Ну, до цього бабушка там жила, как бы. Ну, мать цього Ернова. Ну, я то Ерну і все знаю. Вони там виросли. А потім він женився і жили там, а то передали дочку, а вони перейшли сюди на трьохкомнатну квартиру. Приблизно скільки? Уже десь 3 роки, якщо він. Десь три роки. Так що я плохо не можу казати. Ернев Ковач звернувся у 2011 році до тодішнього селищного голови із заявою, аби переоформити договір найму на батьківську квартиру. Але отримав відмову, адже на жиле приміщення, що перебуває на балансі батьківської селищної ради, можуть претендувати лише громадяни, які перебувають на обліку потребуючих житла. Я теж мала тягнув резину, але я Наташі казав, цього председателя цієї совєту. Давай ми вже світло завели, бо і світла не було, газу не було, води не було. Ми то все зробили. Дороги заплатили, борги, що мама не платила. Я говорю, Наташа, да так і так вже ми все заплатили, так вже зробили діло. Ні, поїзд уїхав, вже пізно. Уже все, квартиру я забираю. Ми звернулися до голови селищної ради, Желізняк Наталії, що робити з цією квартирою. Ми би хотіли її приватизувати. І мама з отчимом прийшли з Ковачем Ернестом сюди проживати з дітьми. А вона сказала, що все, вже пізно. Ваш пояс уїхав, вам вже нічого там робити в квартирі, там будуть другі проживати, вже є претенденти. На жаль, члени родини зверталися до голови селищної ради лише в усній формі, тож довести без письмового підтвердження фактів неможливо. Не зверталися до 2012 року. Вони не зверталися, коли ми квартиру виділили, померли, там треба подивитися по документам 2008-му, 2009-му, 2008-му, по-моєму, мати його померла. Вони після того цією квартирою не опікувалися. Ще одна помилка, яку допустив пан Ернев. У 2012 році виписався з квартири, після чого її віддали багатодітній матері, яка відмовилася від помешкання, адже знала ситуацію родини Ковач. Виходить, сім'я неправомірно проживала у квартирі, марно взяла кредит, аби погасити борги. Далі – судова тяганина. Один суд виграли, апеляцію програли, грошей на адвокатів не вистачало. Тож і звернулися за допомогою до соціальної служби. Проблема в цьому питанні полягала в тому, що чоловік виписався від матері із тої квартири, в якій він був приписаний. У зв'язку з випискою члена сім'ї чи іншої особи, що там проживає, протягом вона втрачає право на користування відповідним житлом і отримує право користування тим житлом, якому вона приписана. Оскільки це є державне житло, це належить органу місцевого самоврядування, тобто сільській раді. Після того, в зв'язку з тим, що мати його померла, не залишилося там ніхто проживати, ніхто там не прописаний, членів сім'ї немає, вони автоматично дане житло може надаватися іншій особі, яка стоїть у черзі, і ті особи, які колись там проживали, вони не мають права знову туди повертатися. Куди тільки не зверталися члени сім'ї, і до селищної голови, і до суду, і до соціальної служби, та все марно. 5 років все тягнуло, яка в нас була перед тим председателька сільсовета Желізнячка, яка крутила, хотіла забрати від нас квартиру. Судилися із цією квартирою з Желізнячкою більше як 5 років все судили. По судах Берегово, Львів, Київ. Але тільки зі зміною влади у жовтні 2015 року проблему вирішили. Наш комітет ці всі документи вивчив уважно. Ми прийняли рішення, що треба піти на зустріч людям, то якби відповідає і нашій політиці, і в тому числі діючому в Україні законодавству. Відповідно, ми прийняли рішення і надали цю житлову площу у користування Ковача Ерновича і членам його сім'ї. Ордер дійсний протягом 30 днів. Тож зволікати з реалізацією права власності на квартиру сім'ї Ковач депутати селищної ради не радять. Я б рекомендував людям, вони це знають, ми про це з ними мали розмову. Вони повинні зробити технічну інвентаризацію цієї квартири і звернутися відповідно у виконавчий комітет Батьківської селищної ради з клопотанням про дозвіл на приватизацію. Тобто реалізувати своє законне визначене законодавством України право на безоплатне отримання у власність цього житла. Ордер є підставою для укладення договору найму. Якби рішення виконавчого комітету, люди про це знають, ми
зобов'язали житлово комунальне господарство Прибатівській селищній раді укласти відповідний договір найму із мешканцями. Приходять з паспортом, укладають, ми знімаємо ксерокопії паспорту, укладають з нами договір на квартплату і на вивоз сміття. Історія родини Ковач, на щастя, закінчилася позитивно. Можливо, за сприяння журналістів М-студіо, які 2 роки висвітлювали відстоювання права на квартиру у сюжетах, піднімаючи з крісла або не даючи спокою чиновникам і держслужбовцям. І ця ситуація повинна слугувати прикладом, аби інші не втрапили у подібну халепу і вчасно оформляли документи на свої квадратні метри. Таким був тиждень, що минув. Дякую, що провели цей час разом із нами. А я також нагадую, що у нас працює телефон довіри, за яким ви можете телефонувати і повідомляти про проблеми, які вас турбують, або ж пишіть нам за електронною адресою, яку бачите на екрані. Бажаю вам тільки приємних новин. Бувайте здорові!